Друзі, всім привіт. Дуже багато пройшло часу. Я не виходив з вами на зв'язок. Не було такої нагоди вийти, вам все пояснити. Що сталося? Більше тижня вже не виходить відео, да? Десь 6-7 днів, я вже не пам'ятаю коли. Відоси не виходять. Дуже сильно обсуждаються ці моменти, чому я пропав з Ютубу, чому мене немає, чому не виходять відеовлоги по розпису, да? Як завжди виходили там кожного дня або через день. На жаль, це так. Відео не виходять, я ніде не появляюся, ніде не в мережах соціальних. Дуже багато повідомлень мені в Дірект, в Інстаграм, це тисячі. Це тисячі людей мені пишуть, спробують якось дізнатися, що в мене через моїх знайомих, через там близьких, що сталося. Женя, де пропав Женя? Що з тобою взагалі? Чому не виходять відео? Щоб я об'яснив всю ситуацію, що сталося. Чому в мене не було у всю неділю? Ідея взагалі пропав. Люди добрі. Якщо ви бачите це відео, я думаю, всі зараз чекають, що я щось погане скажу, так? Да? Якщо ви бачите зараз це відео, то знайте, що я живий, я здоровий. Зі мною все добре. Да, був дуже великий і складний час у мене зараз за цю неділю, там опускалися руки, мені нічого не хотілося робити взагалі, взагалі нічого не хотів робити. Не знімати відео, взагалі, не ходити, не лежати, не їсти, нічого не хотів. Зараз я вам поясню, чому це сталося. І це відео я не хотів записувати взагалі, вообще не хочу і не хотів вже знімати відео, і ви всі питаєте, чому я удалив Ніку з Інстаграма, чому я удалив всі фото зі своїм сином, з Давідом, всі з Інстаграма видалив, чого я відписався від Ніки, чому взагалі я спілкуюсь чи не спілкуюсь з нею, чому вона від мене відписалася. Дуже багато питань. Чому Ніка создає там свій власний YouTube-канал? Дуже багато питань. Дуже багато питань. Я зобов'язаний вам відповісти вже. Я не хотів знімати це відео. Взагалі не хотів, але вже просто люди пишуть вже. Просто вже насильно пишуть. Будь ласка, ну не робіть так. Ми вас дивилися це все життя, і ви вперше, вперше за всі роки відеоблогінга на YouTube ви пропали. Ви просто зникли. Я розумію, що так не робиться. Розумію, що я повинен був вам пояснити, що сталося в перший же там день або через кілька днів. Але, друзі, ну я в жахливому становищі був. Я дуже сильно розстроєний був. Я дуже сильно розочарований був у всьому. І ну, мені дуже було важко. Зараз несеться багато всього на мої плечі. Ви знаєте, не легкий час у моїй країні. Та ще плюс все навалилося з усіх сторон. Жінки, це все, діти і все подобне. Я зараз вам об'ясню. Що сталося? Якось в один прекрасний момент я відписався від Ніки в Інстаграмі, поудаляв всі наші фото, взагалі їх немає. Я не архівірував, як ви думаєте, там я просто все удалив. Всі думають, як ти удалив типу, фото з ребенком, типу, зі своїм ребенком. Ребят, по поводу того, що чому і за що, чому ми так поступили, чому ми відписалися друг від друга, відео не виходять, чому на YouTube-каналі одні чорні авки, більш нема шапки, нема авки з Нікою, нема нічого. Я вам скажу так, що в коридорі зараз
Скільки вже часу пройшло, досі там стоять дуже багато речей Нікіних. Ніка зібрала усі свої речі, повністю зібрала усі свої речі, все повністю, що тут було. Я вам зараз їх покажу на відео, щоб не вставати, я просто вам вставлю вставку, що я ось зняв. Ви зараз можете побачити, скільки тут речей, от воно починається з комнати, і отак от цілою змійкою, ви знаєте, як прям, я не знаю, якийсь квест іде по коридору, і ви бачите, що воно аж на кухні. Ось скільки речей. Ніка зібрала все, оставила тут, і більшість речей забрала, і забрала дитину, і уїхала від мене. Тобто, щоб ви всі знали, вона поїхала від мене, вона знаходиться, ну, вона в цей час у батьків. Ми не спілкуємося, ми не спілкувалися взагалі, тому що ми дуже сильно ми розсварилися і ми з нею розійшлись. Якісь питання по тому, що може я там щось взнав, чи я щось не взнав. Друзі, дуже багато чого пишуть. Що мені пишуть, що Нікі писали. І у нас були теж змоги з нею сумніватися друг у друзі. Мені куча пишуть фейкових сторінок, создають на неї. Їй пишуть кучу на мене. Дуже багато людей на неї там, не знаю, взялися за неї, обіжаються на неї, я не знаю, просто з'їлися. Ніхто не може прийняти, чому така дівчина з маленького провінціального городка і родила мені дитину, і стала зі мною, да, кажуть, там розбила сім'ю і все. І ніхто не може це відпустити, і на неї вже создається просто куча хейта. Дуже багато чого мені зливають, і це вже моє рішення, вірити цьому чи ні. Ми з Нікою дуже сильно посварилися, дуже чого там випливає, не випливає взагалі. І, ну, це наше сімейне. Я хочу сказати, що ми дуже посварилися, дуже-дуже сильно. Це по-сімейному вже. Я здав конкретно, вже я не зміг. Мені так стало погано, і ми рішили з Нікою розійтися. Це чисто по тому питанню, яке ви всі задавали. Чому? Що у нас сталося? Вопрос про ДНК. Ви всі питалися, задавали питання за ДНК-тест. Багато хто мені пише: Женя, ви, мабуть, зробили ДНК-тест. І вияснилось так, що це все-таки, ну, дитина не моя. Що вам сказати насчет цього? Чи правда це, чи ні? Я хочу вам звернути увагу на те, що те, що ви читаєте в інтернеті, те, що ви бачите, інші коментарі, злі коментарі якісь, погані коментарі, хейтери пишуть, не завжди це правда і не звертайте уваги. По поводу ДНК-тесту. Ну, не знаю, як вам сказати. В общем, дивіться, ДНК-тест. Я не зробив. Ще ДНК-тест ми не робили. Ніякого не було теста, нікому нічого не вірте. Буде він чи не буде, це ми вирішимо обов'язково з Нікою. Бо багатьох із вас вже пишуть такі нісенітниці, що це не моя дитина. Взагалі. Вже весь інтернет, весь простір, це не твій ребенок, це не твій ребенок, треба робити ДНК-тест. Ми обов'язково це зробимо, ви можете не переживати, бо ми вам з Нікою обіцяли це зробити. Я не хочу в це виносити сімейний конфлікт на публіку, але хочу вам просто сказати, що сталося. Але це не по питанню ДНК-теста на дитину. Ми не робили його. Не робіть якісь висновки. Не обжовуйте цю тему. Я це кажу лише для тих, хто дійсно, я знаю, переживає за нас.
дійсно переживає за мене, чому я не виходжу в інтернет, чому я не знімаю влоги, тому що ви привикли. Ви вже скільки дивитесь це відео, ви вже просто звикли як серіал дивитися. Але в житті є такі моменти, коли приходиться, ну, нам розставатися. Нам приходиться розставатися, да, я розумію, що в мене складний момент, я там, у мене з однією сім'єю не склалося, зараз у мене там другі питання з сім'єю виходять, що тут не складається в мене нічого. Ми з Нікою рішили, напевно, зробити так. Ну, зробити так. Я розмовляв із батьками, з Нікінами, і ну, всі родичі дзвонили. Зі мною були мої друзі, тобто всі мене підтримували. Сказати, що ніхто нічого не знав і не підтримував нас, ні, це неправда. Нас всіми силами, наші друзі близькі, рідні, питалися зробити так, щоб ми були разом. Тому що у нас є дитина, нам треба жити, у нас є дитина. Рядом. Нам не треба ще думати про себе, але треба подумати за життя нашого маленького сина. Чому так сталося? Ну, це чисто сімейне. Це чисто сімейний конфлікт, який я, ну, мені дуже стало погано. Я реально вперше за все життя, я взагалі прям не знаю, я прямо аж крилля сложив, знаєте, руки опустив, мені нічого не хотілося зробити, бо я розумію, що ми втрачаємо друг друга, ми потеряли друг друга, дуже без неї взагалі дуже важко. Я там не дуже сильно розозлився, дуже сильно. Прям не можу, прям піпець. Вона на мене, в общем, ми дуже чого багато узнавали, знаєте, із-за всього гарного і поганого, і дуже сильно посварилися внутрі сім'ї, бо нам дуже важко. Нам зараз важко, у нас маленька дитина, ми не звикли до цього, і дуже часто ми сперечаємося, і дуже часто ми ссоримося з нею. А, що ще хотів сказати вам? Коли будуть виходити відоси, чи коли ви там побачите Ніку, побачити дитину, чи не побачити ви вже взагалі, що робити мені з цими віщами, чи буду я відправляти їх до Ніки, чому вона їх не забирає. Це питання часу, я вам зараз все розкажу. Я хочу ще раз сказати вам, що я вийшов сюди, не побоявся, я випустив це відео, я знаю, зараз ви його дивитесь, сьогодні яке число? Сьогодні 4. 4 октября я вам випускаю це відео, це свіже відео, щоб ви знали, що зі мною все нормально, не переживайте, не плачте, не надумайте. Я завжди був з вами, я останусь з вами. Я просто на цей період я не знав, що знімати для вас, тому що я подавлений повністю, бо у нас дуже велика ссора була. Це сімейний конфлікт. Конфлікт, я ще раз скажу, я не хочу виносити його взагалі на публіку, що сталося. По поводу моєї дня народження, чому не було моєго дня народження, його взагалі не святкував так, як я хотів. Не було ні Ніки зі мною на день народження, не було ні подарунків, не було нічого. Зі мною були мій друг і Віталік, і ще пару хлопців, якими ми просто зустрілися в городі. Не було у мене такого дня народження, як я хотів, звісно, ну, я б його і не відмічав, бо у нас дуже серйозна ситуація в країні, у нас війна, у нас хлопці гинуть, народ гине. Я б ніколи б його і не відмічав. Тобто, але хотілося дуже побачити свою любу дівчину, да, і рядом з собою, але ми просто друг на друга, ми готові були з'їсти, і кошмар, що було. І так, своє день народження я провів сам. От так от, друзі, благодаря вашим тільки коментам я читав і вдохновлявся, і аж чуть не плакав, чесно, то, що ви в мене є. І я вирішив все-таки записати для вас це відео. Так що не бійтеся, все за мною гаразд, все за мною добре. Я за вами дуже сильно скучав. І скучав, ну реально, я реально за вами скучав. Не сказати, що відеоблогери не скучають за свою аудиторію. Я кожного з вас, можна сказати, бачу через цей маленький об'єктивчик, да, оцей маленький камери DJI. Я дуже скучав за вами, і зараз в мене трохи
піднімається настрій, то що ви в мене є. Я знаю, що ви зараз дивитесь на мене, я дивлюся вам у вічі ваші. Знаєте, що все гарно. Я думаю, все буде далі ще краще. Знаєте, я довго думав, як починати мені відносини, як починати мені нові відносини, що мені робити. І я вирішив починати нові відносини. Це взагалі відносини з чистого листа. Починати з дівчиною. Да? Я зараз не один. Я зараз з дівчиною, яка знаходиться у іншій кімнаті. Це буде для вас шок, я розумію. І я хочу, щоб ви, ну, зараз, хто хоче, можете оставатися. І я ще все об'ясню і все покажу. І хотів би вам сказати, що на те, що пишуть, що все-таки це був якийсь чи пранк, чи хайп, цього не було, я вам дійсно кажу, я вам клянуся. Це не для того, щоб там, чому Ніка відкриває новий канал, щоб нагнати Ніки там туди підписників. Ні, це неправда, ребят. У нас дуже серйозний конфлікт був. Я не хочу просто виносити його зараз. І... Дівушка! Дівушка! Зараз вона хай зайде, ви подивитесь. Ви зайдете? Здравствуйте. Ребят, ви бачите... Привет! Ви бачите цю чудову дівчину. В общем, що я вам хочу сказати. Ніка приїхала вчора. Вчора я не випускав відео, ми з нею побалакали, обговорили. Поговорили, що побалакали. Ну, поговорили деякі, обговорили деякі моменти. І, ну, ми починаємо просто все з чистого листа з нею жити. І все буде по-іншому. Тому що ви не знали дуже багатьох наших, ну, якісь не таємниці, а просто не знали середини нашого життя. Ви не все бачите в інтернеті, ви не все бачите во влогу. Так що це наш був сімейний просто конфлікт, і не хотілося просто його виносити на публіку. Понімаєте? І... Просто, щоб ви не надумували. Не надумували, що це зв'язано. Там я вже об'ясняв, що це не вже не з ДНК, а тестами, бо всі ж думали. Просто хочу сказати, це не був не пранк, нічого. Це просто був важкий період у нас, і ми вирішили обговорити цей період. Ну, обговорити наше життя, бо нам потрібно жити, у нас дитина. А я думаю, та я не думаю, я вважаю, що у нас все взагалі змінилося, ми стали ще краще любити друг друга. Бачите, яка вона рада. Вона так заскучала за мною за це все время. В общем, ребят, ну ось ми побачили нас обоїх. Ми вас дуже любимо і будемо знімати для вас відоси. Коли вони вийдуть, ну я не знаю, завтра, мабуть, ще ждіть якийсь там. Розпаковку, мабуть, да, знімемо. Так. Да. Бо скільки прислали посилок, ми так і не зможемо. Досі не змогли вам показати. Так що, ну, вас всіх любимо. І ми не будемо пропадати, а якщо будемо пропадати, то вже назавжди. Так що, я думаю, що не будемо. Не будемо. Так? Да? Ти ж будеш слухняна, ти будеш мене слухати? Так. Да? До місяці. Ну, да. Бачите? Господин. І ти будеш мене все, блін... Вообще прям лелей. Блин, я тоже все на видео запечатлено. Да, мой господин, конечно. Бачите, це все. Ти сама підтвердила, будеш слухняна, вона мене буде слухатися. І я. Я теж, да. Будеш хороший? Да, я завжди хороший. Що я роблю погано? Я... Любиш мене? Люблю. Завжди будеш любити мене. Завжди буду любити. І на цьому світі, і на тому. І на цьому і на всіх світах, які да, є. Так, і на всіх світах. Ну, ви всі слышали теж. Да, але ж ти должна теж бути слухняна. Хорошо, ну все, ви все бачили. Так що, друзі, всіх ми вас любимо і нам треба просто зараз побути разом якийсь час більше, бо ми дуже з нею посварилися і зараз стараємось все наладити і щоб було все добре. Так що дякуємо, що дивилися це відео. Я все-таки наважився вам сьогодні його випустити, бо Ніка тільки вчора приїхала. Віші розпаковуєш? Так. Да. Більше не будеш запаковувати? Не хотілося б. Казали,
Що там, ясніки, щось. Не, Яніку ви... Яніку виганяв? Ну кажи, виганяв я тебе чи не виганяв? Виганяв мене. Ну вона каже, що я її вигнав, бачите. Не виганяв. Ладно. В общем, ми пережили цей конфлікт. Зараз будуть тепер казати, бляна. Хто, зачем вони його вигнав, ага. Ну у нас з тобою просто різне поняття про вигнав. Да. В общем, всі речі зараз будуть розпаковуватися. Ніка сама це робить, вона не любить, щоб ніхто туди не влазив, вона сама все складує, знає, де що лежить. Всіх вас любимо, ребята. Ждіть следующий відос. Я думаю, що все дуже круто буде. Всім пока. Пока! Ще хотів сказати, ще хотів доповнити одне, що я вам забув сказати, це саме основне взагалі з цього відео, що знайте одне. Що життя з малою дитиною, коли у вас з'являється маленький груднічок, ваша дитинка, це не все так просто. Це, ну, скажи, як ти вважаєш? Я вважаю, що життя з маленьким дитинком – це максимально тяжело. Я тепер поняла, чому всі постійно желають терпіння. Завжди, коли у когось народжується дитинок, всі кажуть, желаємо вам терпіння, желаємо вам терпіння. И у нас с Женей его оказалось не так много этого терпения, что Жене очень тяжело с маленьким ребенком, что мне очень тяжело. Но ничего, все справляются, и мы справимся. Вот так. Да, это очень ну, трудно. И вам на будущее, вот кто захотел себе детей, або у вас они будут у переважности у всех, обратите внимание на эти слова, что мы вам желаем терпения. Я никогда не понимала значения вот этого пожелания. Желаем вам терпения, родители, желаем вам терпения. А что терпеть, я так и не понимала. Угу. Я думала, что маленький ребенок это весело. Женя думал, что это весело, но оказалось, оно не так весело на самом деле. Да. Но ничего, все кто-то... Кто-то да. справляется, кто-то кто-то... нет, а мы справимся, да. Потому что мы хотим справиться, поэтому мы справимся, да? Да, друзья, вот так.